Від початку війни виїздів на ліквідації пожеж стало значно більше, говорить заступник командира 4-ї державної пожежно-рятувальної частини Миколаєва Євгеній Зінкевич. Особовий склад до цього готовий та із задачами справляється. Наша робота завжди була небезпечною, але починаючи з 24 лютого почались постійні виїзди на ліквідацію пожеж, пов'язані з обстрілами. І не тільки. Кожен день практично ми виїжджаємо на ліквідацію, буває по два, по три рази. Стати пожежним рятувальником Євгеній Зінкевич хотів з дитинства, дивлячись на батька, який 20 років прослужив у тій самій частині. Це не тільки як робота, можна так сказати, це покликання для рятування людей. Тобто ми завжди потрібні людям, щоб надавати допомогу. Робота у службі завжди була нелегкою, говорить ветеран, ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції Олександр Савченко. В цій частині чоловік працював 19 років, доки не очолив іншу державну пожежну рятувальну частину. Все тяжке. Бачити, як люди втрачають своє життя, бачити, як втрачають будинки і допомагати їм – це саме тяжке таке. В нашому житті. Вибір своєї професії чоловік називає випадком, про який ніколи не шкодував. З того часу змінились обов'язки співробітників служби. За оцінкою Олександра Савченка, на 200%. Я робив пожежну охорону, а зараз аварійно-рятувальна служба. Ми тільки пожежі тушили і все. А зараз хлопці і на різні там випадки виїжджають, як автомобільні аварії, зараз і розмінування, і все. В общем, спектр дій виріс, скажімо, на 200%. Тому я так собі вважаю, що ми тоді, якби не працювали, в будинку відпочинку було по зрівнянню з цими хлопцями, що роблять. Я, в общем, дуже вдячний їм і приклоняю перед ним свою голову. За нас цю роботу ніхто не зробить, так як ми. Від початку повномасштабної війни миколаївські підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій залучались до гасіння пожеж внаслідок обстрілів понад 30 разів. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.